Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Посилання в описі. Кремлівський пропагандист Володимир Соловйов, який потрапив під санкції за підтримку війни в Україні, продовжує журитися через арешт своєї нерухомості в Італії. Телеведучий втратив щонайменше дві віли. У черговому випуску своєї програми на каналі «Росія-1» він звинуватив ЄС у нацизмі та антисемітизмі. У мене нема питань до цих. Вони помильки. Спочатку вони позбавляють євреїв, таких як я, власності в Італії. Нам, євреям, не звикати, як європейські нацисти позбавляють нас власності, заявив Соловйов. На його думку, таким чином ЄС намагаються заткнути йому рота. Соловйов потрапив під особисті санкції ЄС після початку війни. У березні 22-го влада Італії заарештувала дві віли Соловйова на озері Комо. Після цього команда політика Навального опублікувала розслідування, в якому йдеться про ще два пов'язані з пропагандистом особняки. Автори розслідування попросили заарештувати цю нерухомість Комітету фінансової безпеки Італії, який стежить за дотриманням країною санкцій ЄС. Також вони вимагали відкладати візи та повістки на проживання у членів родини Соловйова. Попри те, що пропагандист кляне у своїх ефірах Захід активно підтримує війну і президента Путіна, нерухомість він вважає за краще купувати саме в Європі. Крім цього, Соловйов запевняв, що купувати нерухомість в Італії вигідніше, ніж у Росії. Це дешевше, ніж купувати дачу десь у нас на березі якогось нашого теплого моря. Я коли дивлюся ціни в Криму чи Сочі, я розумію, що в Італії дешевше, лицемірно говорив пропагандист. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.